Будівля обласної ради. В черзі представники трьох виборчих дільниць. З Гороховки, Баштанського району, протоколи на здачу привезла Наталя Довбик. Жінка каже, узгоджували час візиту в телефонному режимі. Нормально, все тихо, спокійно. Все нормально, у нас пройшли вибори. Ми дзвонимо і кажемо, що ми їдемо, і вони записують, що ми виїхали вже з дільниці, з ТВК. І вони примірний час нам кажуть, що коли ми прибудемо. Сюди, на обласну ТВК, привозять протоколи по депутатах до обласної та районних рад з дільниць області. Всього мають прийняти 52 пакети документів. На даний момент до нас надійшло в загальній кількості 34, але із них 21 ми прийняли до подальшого опрацювання і щодо складання результатів виборів. Тобі ж не було суттєвих зауважень. Самі такі основні комісії з точки зору кількості протоколів і кількості виборців, які охватує це ТВК. Це місто Очаков, місто Южноукраїнськ, місто Вознесенськ, місто Первомайськ і місто Миколаїв. Тобі ж самий такий крупний об'єм ще опрацьовується ТВК відповідно місцевими обласними. Сюди ж після прийняття в міській ТВК передадуть протоколи з 206 дільниць Миколаєва. Так, на перерахунок відправляли 8 комісій, дехто з обласної ради, дехто з районної ради. Тобто завтра ми будемо робити перерахунок цих комісій. Документи залишаються в нас, вони приїжджають до нас до комісії, і ми в присутності членів дільничої виборчої комісії робимо перерахунок голосів. Перераховувати голоси вже почали у центральній районі ТВК. Першу з оскаржених дільниць почали рахувати о 15-й. На питання, скільки часу триватиме перерахунок бюлетенів. З 17 оскаржених дільниць заступниця голови центральної районної ТВК відповідає так. Невідомо. В Корабельній та Інгульській ТВК всі протоколи прийняті. Комісії готують підсумкові документи для передачі їх міській ТВК. В Заводському районі станом на 17-ту на перерахунку перебувало дві комісії.